Нарешті вдома. Почергово діставались протягом кількох днів військові ешелони, а вже 1 листопада повернулись на рідну землю із зони проведення операції об'єднаних сил останні кілька підрозділів військовослужбовців 26-ї артилерійської бригади. Стомлені, проте щасливі. Дякувати Богам, вмінню наших командирів і солдат. Вся бригада в повному складі, якому заходила в район виконання завдань, повертається з району виконання завдань живими, здоровими. Без втрат. Наразі бригада буде виконувати заходи щодо відновлення боєздатності, доукомплектування особовим складом техніки і готуватись подальшому до виконання завдань, які будуть визначені старшим начальством. З яким настроєм повертаєтесь? Хорошим, бо я додому. З хорошим настроєм повернулися додому. Всі живі, всі здорові. Добре, що повернулися було. Хлопці повертаються з гарним настроєм до пункту ППД. Однак, якщо доведеться, вони знову згодні і можуть, і є ще сила і наснага, і далі продовжити виконувати завдання. Вони півроку не були вдома, не пили домашньої ранкової кави і надто скучили, кажуть, за рідними. Хочеться обійняти, пригорнути до серця. Батьків, племянників, сестри, братів. Жінка, дитина. Ну, майже півроку. Вже побачимося сьогодні, та все буде добре. Разом із військовими частини знаходився у районі виконання завдань їх молодий командир Андраник Гаспарян, призначений на посаду комбрига у жовтні цього року. Ну, звичайно, що це дуже відповідальна посада і традиції 26-ї артилерійської бригади відомі в Збройних силах України. Я, як командир бригади, намагатимусь підтримувати всі ці традиції і нарощувати їм, започатковувати нові традиції, зберегти той дух, який є в 26-й артилерійської бригади. Ну, з питання розбудови Збройних сил 26-ї артилерійської бригади, всі ми знаємо, що військово-промисловий комплекс України розвивається і очікуємо найближчим часом надходження нових зразків озброєння, нових боєприпасів. Я думаю, що все у нас ще попереду. Ще не бачившись із рідними, вони жваво розвантажують майно та техніку, щоб здати все під охорону. А далі на багатьох військових чекає невикористана відпустка, заходи психологічної та медичної реабілітації. Увесь процес сумлінно фотографує, як і там, у зоні проведення операції об'єднаних сил, пресофіцер Олег Калашніков. Вам, як працівнику прес-служби, про що доводилось найбільше писати там? Ну, взагалі-то писав мало, чесно кажучи, намагався не дуже висвітлювати, де, як ми знаходимось, але писав про тих хлопців, з якими зустрічався, з якими спілкувався, які просто виконують свої обов'язки, без пафосу, все такі повсякденні свої обов'язки. У нас проходили навчання, теж доводилося їх фіксувати, фільмувати, складувати до архіву бригади. Влітку презентували книгу військових поезій «На шпітберже піхоти кров». А далі, хто зна, можливо, і збірка прозових творів з'явиться. Ідея ця витає у повітрі, замислено каже пресофіцер. Було б цікаво її втілити. Як вони виконували свої обов'язки в зоні проведення АТО, а також, може, щось таке душевне, життєве, то, що їх схвилювало, якісь почуття, через які їм довелося пройти під час служби. Але військові мають про що розповісти це? Так, вони мають, і вони розповідають, якщо це розмова, але треба зазначити, що все ж таки одне, коли ти розповідаєш, а інше, коли ти пишеш. Так, військові мають про що розповісти, і найближчим часом є гарна нагода їх почути, привітати, поспілкуватись. 3 листопада – День ракетних військ і артилерії. У понеділок, 5-го, об 11-й годині біля меморіалу «Слава героям», що на площі Соборній, місто урочисто зустрічатиме своїх героїв. А потім військовослужбовці артилерійської бригади пройдуть маршем центральною вулицею міста до Палац культури імені Шабельника. Тут відбудеться демонстрація військової техніки та святковий концерт. Особливості сучасної війни такі, що саме лише наша присутність стримує ворога від активних дій, присутність артилерії, потужної зброї, далекобійної зброї. Ну і ім'я 26-ї бригади, звичайно, теж стримує ворога. Тому наша присутність дала можливість утримувати кордони нашої держави, в
тому стані, в якому зараз вони знаходяться.